Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Актуально». І сьогодні говоримо про призов на строкову службу. Гість нашої студії – військовий комісар Бережанського об'єднаного міського військомату, підполковник Володимир Юрійович Богданов. Вітаю вас. Отже, Володимиру Юрійовичу, розкажіть, як на Бережанщині проходить призов? Чи є якісь хороші показники? Ну, призов, відповідно до указу президента, розпочався з 1 жовтня медичної комісії з вересня. Відправки ми почали в листопаді місяці. Поки що з району відправлено 4 чоловіка вже в навчальний центр в Старичину. Завтра плануємо ще 6 чоловік відправляти. Сказати, що призов іде гладко, без проблем, неможливо. Велика кількість призивників не з'являються за викликом військовий комісаріат. По різним причинам. Одні відсутні за місцем реєстрації, другі ігнорують, або просто ховаються. Із порядка більше 500 призивників, осіб чоловічої статі, які підлягають призову, не з'явилося більше 300 за викликом військового комісаріату. Це по різним причинам. Багато передано, порядка біля 100 чоловік передано примусовий привід до правоохоронних органів. Списками передано по місту порядка 150 чоловік. Ну, але все, що передано, зроблено, ну, поки що результат ніяко це не дало. І тому план район не виконує, на сьогоднішній день не виконує. От ті люди, які, ви кажете, ігнорують строкову службу, так? Чи чекає їх якась адміністративна відповідальність? Так, да, вони, як то кажуть, в воєнкомат один раз ніхто не приходив. Все рівно вони будуть звертатися, прийдуть. Це все документується. Санкції постанови прокурора на примусовий привід, санкції списки в розшуку. Він буде перебувати в розшуку, поки його не знайдуть, І він буде притягнути, максимум може притягнути бути поки до адміністративної відповідальності. Ті, які не приходять на відправку, отримали повістки, вони призвані комісіями, їм сказали дату відправки, такого-то числа вони відправляються служити в Збройні Сили. Тоді вже йде кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність найжорсткішою, якою вона може бути? Ну, кримінальний кодекс передбачає ув'язнення, там, тримання під вартою, але, да, як показує практика, поки що наш гуманний суд тільки дає умовні вироки. От, можливо, і не з'являються люди на строкову службу через те, що зараз така ситуація в державі, коли доводиться, можливо, йти на війну. Чи може бути таке, що призовники направлятимуться в АТО? Ні, це категорично не може такого бути. Відповідно до всіх законодавчих актів, постанов, ні один призивник, не може піти служити в АТО. Всі призивники призиваються в навчальні центри, переважно це Західна Україна, проходять навчання в навчальному центрі і потім проходять служби в місцях постійної дислокації військових частин. Да, військові частини вийшли в зону АТО і виконують там завдання. Але в містечках треба нести вартову службу, охороняти ті містечки. В навчальних центрах вони навчаться в своїй справі, а службу подальшому будуть проходити тільки в місцях постійної дислокації. Ні один військовослужбовець такої служби не буде залучений до участі в АТО. Чи очікуєте ви, що до кінця терміну призову ви все-таки виконаєте показник на Бережанщині? Чи це все-таки зі ставленням людей це нереально? Ви розумієте, ми обов'язково виконуємо це завдання, але яка, як вам сказати, яке відношення це буде до служби тих людей, які ми силою будемо призивати. Люди мають знати, у нас багато людей знає тільки свої права, а от свої обов'язки. Служити – це обов'язок громадянина, служити в Збройних Силах і захищати Батьківщину. І коли він прийде в службу в Збройних Силах, тоді він може відкрито дивитись в очі всім, що він свій обов'язок перед державою, перед там, своєю родиною навіть виконав. Ну, на жаль, не всі так думають.
Які сьогодні умови прийняття на військову строкову службу? Чи заохочує держава людей йти на цю службу? Які там заробітні плати? Чи будуть вони зростати? На строкову службу, при призові на строкову службу, зразу виплачуються дві мінімальні заробітні плати. В Тернополі на обласному збірному пункту це порядка 2,5 тисячі отримує. Грошове утримання отримують під час проходження служби строковики близько 800 гривень. Потім, у них відкрита дорога. Зараз багато підприємств, установ, переважно правоохоронні органи, вимагають при прийнятті на роботу вже після військовий квиток, щоб був людина, щоб він дійсно прийшов в службу, він здоровий, а не лікувався чи хворів десь, тоді беруть на роботу. А ті, які зараз ховаються, потім просто перечеркнуть цю подальшу свою судьбу. Державна служба, то ж саме, будуть проходити спецперевірки через військовий комісаріат, де я надам дані. Він ухилявся від військової служби, перебував в розшуку і так далі. Вже він не прийде спецперевірку на державну службу. Володимире Юрійовичу, я знаю, що ви несли службу в зоні АТО. Ви особисто маєте такий, скажімо, справжній професійний військовий досвід. І що можете сказати саме в умовах екстремальної ситуації в країні? Наскільки варто пройти цю строкову службу, навчитися чи елементарного, чи, можливо, дійсно справжні якісь уміння, навички здобути? Чи радите ви кожному чоловікові прийти на військову службу, щоб потім у разі необхідності можна було захищати Україну? Ми живемо зараз в такі часи, ви бачите, який в нас братський сусід виявився. І це буде не місяць, не два, а може навіть роки, а може десятиріччя. Поки це все притихне, люди загинули з одного боку і з другого, це буде дуже тяжке примирення. І на даний час, по-перше, служба, ті призовники, які йдуть на військову службу, вони, по-перше, навчаться. Країна буде мати навчений вже людський резерв. У них не треба буде вже готовити. Їх тільки нагадати їм буде, і вони вже готові захищати країну. Це перше. Друге. Ніхто не знає, як буде далі розвиватися ця ситуація, що воно може бути. Людина, яка не вміє обращатися з автоматом, чи водити там танки, машини, вона ще може біди натворити, коли її зразу поставити туди. І щоб більш нормально підготовити, це перш за все допоможе при екстремальній ситуації, коли ти навчений, вмієш діяти, обращатися своєю зброєю, своєю технікою. Це спасе, в першу чергу, твоє життя, життя твоїх товаришів, і ти зможеш нормально виконати бойове завдання. От що стосується тих людей, які приїхали із зони АТО, скажімо, і вас, це стосується, наскільки в Бережанському районі дбають про цих військових? Чи забезпечують їх усім, що мала б дати держава людям, які були на війні? У нас специфічний район, у нас знаходиться військова частина, які військовослужбовці так само проходять службу в зоні АТО. Помімо того, що більше 200 чоловік було призвано на час мобілізації. Це велика кількість. Так, в міській раді приймаються заяви на виділення участків під забудову. Але в зв'язку з тим, що Бережани стали містом обласного значення, там юридичні питання виникають. Частина земель, ділянок виділяється, але їх дуже замало. По приблизним підрахункам нам потрібно порядка десь 400 до 500 земельних ділянок. Тому виділяється, але недостатньої кількості. Медичне забезпечення, да, лікуються учасники АТО. Є перелік санаторіїв, де можуть вони пройти реабілітацію, відпочити. Ми надаємо військовому комісаріаті цей перелік, коли можна туди поїхати. Проводиться не тільки для учасників АТО. Я знаю, що наші стоматполіклініки проводять лікування, протезування учасників АТО і навіть мобілізованим, які тільки йдуть приходити в службу. Були такі випадки, багато людей полікували зуби, так казати. Достатньо чи недостатньо? Я вважаю, що недостатньо. Тому що ті
хлопці, які прийшли звідти, чоловіки, вони більше уваги мають заслуговувати. Є різні випадки, коли людина має право, законне право на безплатний проїзд, наприклад, в автобусному транспорті. На автобусній станції, да, дають білет на безплатний проїзд, а якщо він зупинений, водії кажуть, плати гроші, мене це не цікавить, щоб учасники. Це вже ставлення людей. Це ставлення людей, да. Я вважаю, ці люди мають бути, планка відношення до них набагато вища, що до них, що до їхніх родин, які перенесли це всьому, жінки, діти, батьки. Але це поки що, я вважаю, що на достатньому рівні. З різних передумов. Самі люди відносяться. От, наприклад, працевлаштування, дуже проблематично працевлаштувати. У нас мало підприємств, які дійсно працюють, на яке можна працевлаштувати учасників АТО. Але в цьому напрямку йде така наполеглива робота. Останні 6-та, коли черга була мобілізація, ми старалися практично всіх, які призивалися, працевлаштувати військовозобов'язаних. Тобто це вже було покладено на ваші плечі і ви повинні були... Ні, це ми разом з головою адміністрації, з мером міста працювали, це ми працювали тільки разом. Ну і ще на завершення хотілося б запитати вас про загони оборони, роти охорони. Отже, розкажіть детальніше, що це і для чого вони призначені, так, і який стан з їх комплектуванням? Ну, рота охорони військового комісаріату – це штатний підрозділ військового комісаріату, який розгортається під час оголошення воєнного стану. Рота охорони займається охороною військового комісаріату, державних об'єктів, патрулювання, тому що при воєнному стані вводиться комендантська година, певні обмеження в пересуванні є громадян, внесення чергування на блокпостах, на в'їздах. Оце переважно, завдання роти охорони. Залучається до боротьби з протидиверсійними резервами разом з працівниками МВС і СБУ. Загони оборони так само розгортаються тільки під час військового стану. Вони будуть діяти в межах адміністративного поділу району. Є конкретне завдання, вже розроблені плани для дій загонів оборони. Вони будуть нести службу на блокпостах. Боротьба так само з диверсійними групами, охорона важливих об'єктів. Стан укомплектованості. Рота охорони укомплектована на 100%, але медичний огляд не пройшло 100% військовозобов'язаних. Люди просто бояться йти в медичну комісію, тому що вважаю, що якщо він прийде в медичну комісію, буде визнаний придатним, зразу відправлять, призовуть, він не піде проходу службу роти охорони, а піде десь в іншу частину. Загони оборони укомплектовані слабіше. По бумагам укомплектовані всі, але в зв'язку з тим, що у нас багато людей виїжджає на заробітки, проживають не за місцем реєстрації і не повідомляється військовий комісаріат, тому процент укомплектований, що міг би сказати, впевнений, що вони всі є на місцях, і при першому виклику вони з'являться, я не можу таке сказати. Так само я не можу сказати про стан їхнього здоров'я, тому що вони не прийшли в медичну комісію. Ну, ці підрозділи тільки розгортаються під час введення в державі воєнного стану, і вони виконують завдання в межах району. Поки, скажімо, мирний час, чим займаються військові з цих підрозділів? Зараз, в мирний час, вони чекають, військовозобов'язані, які призначені, чекають дома команди на розгортання. Але зараз військовий комісаріат буде подальшому проводити виклик таких військовозобов'язаних для уточнення військово-облікових даних. Може бути, в нього народилося третя дитина, і вже тоді такий громадянин не підлягає призову, і визначення ступеню придатності проходження медичної комісії. Тому я звертаюся до всіх громадян Бережанського району, чоловічої статі. Якщо прийдуть повістками, це повістка не призив за мобілізацію, це повістка з'явитись військовий комісаріат для уточнення військово-облікових даних і проходження медичної комісії. Ніякої відправки,
ні в якій військовій частині на даний час бути не може. Тому що 6-та черга мобілізації закінчилася, 7-ма ще не наступила, якщо вона буде. І невідомо, чи оголосить. І невідомо, чи вона буде. Це не з рішенням, тільки відповідно до указу президента. Добре, дякую вам за розмову, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Вам у вашій службі, вашим колегам бажаємо успіху. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Актуально». Дякую всім, хто був з нами. На все добре.